вечір, любі друзі, і дорослі, і малі. Вас зустріти свято з нами запросили ми сюди. Будемо пісні співати, розважатись, танцювати. Ви прийшли усі до нас в новорічний стріти час. Шановні друзі, з новим 2016 роком вас! І я запрошую до мікрофону народний хоровий колектив «Розкопанщаночка», художній керівник Олексій Михайлов. Зустрічайте! Добрий вечір! Шановні богославці, жителі Богославського району, вітаю всіх із святом Нового року, нового 2016 року. Цей рік – рік мавпи, вогненної мавпи. А вас вітає лауреат обласних та республіканських конкурсів і фестивалей, народний аматорський хоровий колектив «Розкопанщаночка». Ще дрівочка прилетіла, ластівочка стала, ще би то ти господарю. Ще би то ти господарю, та помочі покотились, та янички народились. Тебе товар без грошей, будеш мати мій гроші. Тебе товар без грошей, будеш мати мій гроші. Тебе товар без грошей, будеш мати мій гроші. Кого не вистачає на нашому святі? А ще кого? І Снігуроньки! Давайте погукаємо Діда Мороза і Снігуроньку всі разом! Дід Мороз! Снігуронька! Дід Мороз! Снігуронька! Дід Мороз! Снігуронька! Дітки вже тут замерзли без вас! Без хороводів новорічних. Тож, будь ласка, підходьте до нашої чарівної ялиночки і починайте водити хороводи. Дякую!
Дід Мороз із дітками танцює і гріється. Любов Шевченко, хай несе вам новий рік, лише достаток на поріг, щоб добро в житті велося, все омріяне збулося. Все